Знайомтесь, це Наташа. Тепер вона в мене буде часто попадатися на Ютубі. А зараз ми йдемо в переході. Нормально. Рухаємося до арки дружби народів. Ну що ж я всіх запитаюся? Скажи щось для публіки. Мовчить. Ай-яй-яй. Що? Так я не знімаю нас. Зараз ви побачите гарні київські пейзажі. Сніг, який скоро завтра настане. Ми вже підійшли до арки. І можна побачити, що там відбувається якась непонятна двіжуха. І я так розумію, спонсор у нас меломанія. Не можна, я це запілікаю. All right, that was a switch to 70M. Thank you. A pretty cool move by Hugen. Good Наташі стидно за мене. Нічого не відбувається так, да? А де вони снігу набрали? А, реально навезли? All right, first time King Slide 270 out. I really admire that. All right, not go fast. Qualis. All right, double king slide to fakie. Beep 24. Я пішов не знімаю мене Наташу. Подивилися, як чуваки падають на лижах. Наташа мерзне, вмирає з холоду. А я показую, що наша путь аж на контрактову. Ні, далеченько. Не підемо. Уже не підемо? Уже не хоче. Ну так, да, в мене вже вуха, як в цього осліка. Та дягни капюшон. Не хоче. У мене образ пропаде. І що, і подивись, як це буде виглядати. Прикольно. Капюшон і кепка? Я як якийсь, не знаю, я маю. Ну так, треба було шапку одягати. Ладно. Це похід. Дійсно, яка ділова. Щоб Наташа набрала більше 300 лайків. А я там хоча б 20. Поняла? Каже, що оце не романтика. Ось сніжочок, красива дорожечка, тут ця водичка. Що ти скажеш своє оправдання? Без коментарів. Без коментарів. Я впевнений, що... Туда! Йо-моє! А ні, туди! На... Я забувся, як це місто називається. Як воно називається? Бо... Для нас спеціально все відключили. А зараз у нас на часах... Зараз у нас 16.43. Ой, пошли з собою глінтвейн. Значить, наша остановка зараз в глінтвейн. Шукаємо, де людей поменше, бо там багато. А що там, мені цікаво? Чи там коньки, чи там нема коньків ніяких? Немає. Бу-бу-бу. А ми будемо це чебуреки МЧС, від МЧС їсти? Так, да, пробуйся. Ого, ніхіра. Та ладно, будемо глінтвейн, так? Да? Будемо зараз хавати по глінтвейн. Пішла без мене оце, зараз потеряю. Куда ты от меня втекла, алло? Где шаурма? Людей триллион просто. И два маленьких глинтвейна, блин, 300 гривен стоят. Я тебя теряю. Эко-гриль?
я вже в'яний. Наташа нормально. Оставила мені свої глінтвейн. Ось вона танцює і хорошо, і весело. Ми ждемо йолку. Нам ще 20 хвилин треба ждати. Я не знаю, чого це від глінтвейну так. Мені не подобається. Чому? Бо ми погано взяли. Я знаю, це я захотіла, але не важко. Має було класичне. Вона хотіла класичне, але ми взяли шампанське. Поэтому медика вже все, піздаємо. Ой, капець йому. Я мене вдав. Боже, як же ржачно просто. Дай цьому. Бути гучнішими. І давайте разом зігріємося. Добрий вечір усім! Дорогі гості нашого міста! Дуже радий вас всіх бачити зараз тут. На історичному місці. Кличко. Я з ними заперепутали з головою. Нашій столиці. Біля головний Білоруку. Ми разом з Святим Миколаєм запалювали ялинку. Але сьогодні Миколая не буде, він буде завтра, обіцяємо, також приходьте. Буде Святим Миколаєм. Задумати всі бажання. Як завжди. Як завжди на прохідні свят. Ну почему ты ржешь? Ми вже втомились від дітишні. Ми втомились від багатьох проблем. І зараз перед святами ми можемо трошки відпочити. Зараз, друзі, ми прийшли сьогодні. Чекаємо. Всі разом, всі, хто на площі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, але це все сталося. Ми бачимо, так засвітилося, але ялинка наша. Пошли отсюда вже. Ні, ёлка не зробила. Може бути, ми погано рахували? Ялинка очікує теж на наші емоції. Хочеться свята, тому що шано попереду скільки днів святкових. Тому потрібно... Я щас умру. Окремо. Я щас встанеться зробити. І голосніше, і більше емоцій. Штани визвеш. Ой, штани. Чи готові ви до того, щоб засвітити головну ялинку? Так! Але потрібно голосніше. Чи готові? Так! І давайте зараз всі разом. Повні груди, повітря і... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А можна тепер йдемо сюди? Дякуємо, Віталій Володимирович. Друзі, ще раз вітаємо. Ми пішли на бабу! Це що, грає?